Покажу, як робити симетрію в метаболах. Так, для початку куб нам не треба. То взагалі в сцені можна це все видалити. Shift A Mesh і робимо метабол. Де він тут метабол? Ось метабол куб. Робимо його 2 метри. Так, Screencast Case зараз включу, щоб все забуваю його робити. Так. Метабол робимо 2 метри. Tab редагування і S. Трошки його зменшимо. А Screencast Case не включився, чи що, я не пойму. О, тепер показує. Так, ладно, заходимо в свойства. Роздільну здатність включимо 0.06, навірно. Да. Щоб більш плавніше було. І в редагуванні S. Трошки зменшимо, кути більш ріжчі зробимо. Так. Що тепер? Тепер дублюємо його. Shift D. GZ уверх піднімемо. S по X зіжмемо. S по Y зіжмемо. Давай режим Move такий ручний включимо, так буде простіше. От, наприклад, зробимо отаку виямку. В метаболі так. Де у нас тут? Ось така галочка є негатив, щоб віднімало. От все працює. Тепер, як нам треба зробити симетрію? Так, поки виходимо звідси. Щоб зробити симетрію, нам треба зробити другий екран. Так, тут включимо TN, поховаємо панелі. І тут. Так, тут ми включимо Geometry Node Redactor. Так. А, тут теж N треба сховати панель, бо ці значки перекриваються. Так, вийдемо з редагування. А тут погано, що непонятно, коли редагування включене, коли ні, тільки ось по цій панелі видно, що міняється. А, ось у Edit Mode видно тут, Edit Mode. От вийшов з редагування. Жму M, створюю нову групу. Група 1.1, хай буде. 1.1 буде. Ні, називаємо Metabol, хай буде MB. МБ типу метабол. Група є. Групу виключаємо поки. Створюємо куб. Теж 2 метри. Згорнули. Так, виділяємо куб, створюємо новий нод. От воно в нас створило. Вхід-вихід. Вхід видаляємо. Ні, давай спочатку
F2 перейменуємо, як його назвемо? Назвемо метабол. Метабол. С, типа метабол симетрія. Хай буде так. От він ось у нас створився об'єкт. Тепер входяще жмемо del, удаляємо, тут він зник, куб, а тут є. Вмикаємо оцю групу і перетягуємо на вхід групу сюди. Групу з метаболом. Так, з'єднуємо їх. І можна знову вимкнути. Так. Тепер, щоб у нас відобразилась геометрія, нам треба інстанс додати. Shift-A. Пошук. Так, стоп. Inst. От, release instance. І вставляємо сюди. І от у нас відобразився куб. Тепер, що ми робимо? На одній панелі нажимаємо слеш і заходимо в режим ізоляції. Включаємо цей куб. Вибираємо метабол. І на цій панелі вибираємо і нажимаємо слеш теж в режим ізоляції. Що в нас виходить? У нас виходить, на цій панелі в нас включена фігура метабол. От. Ой, щось я напортачив, а ну. Слеш виходимо. Ага. От раз клацає і вибирається метабол, раз клацає і вибирається этот. Значить, отут у нас метабол. Значить, отут нам треба вибрати оцю і слеш в режим ізоляції. Так, тепер перевіряємо, да. От тут я вибираю, видно, обирається метабол. Якщо тут щелкаю, обирається метабол S. Так, ладно, це можемо скрити. Тепер до цього об'єкта додаємо групу симетрію. Модифікатор симетрія. Mirror. Mirror. Блін, і опять же ж не этот. Метабол. Та йо-моє. Не знаю, я не попаду на групу. О, ізолював. Правильно? Оце метабол. О. О, нарешті. У мене включено тут рандомний колір у маткапа, і видно різні об'єкти чуть-чуть різним кольором. Так що. Отут у мене виходить ізоляція метабал S, симетричний, а тут метабал просто. Тобто слешом ізолюється. От, допустим, слеш я вийшов з ізоляції, от вони зараз два об'єкти один на один накладені. От я клікаю, вибрав. Зараз вибрався метабол. Ще раз клікаю. Ось вибрався метабол S. І тепер, якщо тут слеш нажму, він ізолюється окремо вікно. І виходить, що в цьому вікні один об'єкт, в цьому інший. Ну, один об'єкт наслідує інстанс іншого. Що нам дає таку класну штуку, ми можемо робити тепер симетрію.
тепер оце в нас об'єкт, а це в нас метаболи. Це не симетричне, а тут у нас накинутий модифікатор. Зразу бісектрису зробимо так, тільки в нас не x, мабуть, а y. Тобто ми відобразили по y осі, ну, відобразили у нас сторону без дирки, а щоб з диркою я фліп нажав. От у нас по y відбилася симетрія. Тепер, наприклад, я хочу ще й по z відбити. По z включаю бісектрису, щоб другу половину удаляло, да, і правильно вниз, і вниз по z. По x треба, ну можемо і по x, наприклад, так само по x, бісектрису і фліп. Зараз x не видно, ну що це нам дає? От у нас об'єкт вже симетрично. Тепер ми можемо метаболами входити в таб і, наприклад, редагувати Shift-D. Та є-маю. Shift-D. GZ вверх. Ні, отмінимо. Скопіюємо цей куб дуче. Shift-D. Тепер включимо переміщати і перетягнемо. Просто щоб видно було, що в нас симетрія і симетрія йде і по X, і по цьому. От на цьому от видно відображається куб, відбувається симетрія. Так, тепер Shift-D копіюємо ще раз. І тепер в цьому нам треба зробити не негатив, а позитив. Позитив. S по X сплющимо. S по Z зменшимо. І тепер ми можемо, допустимо, такі штучки всякі робити. Ну, наша фантазія бажає, тобто в правому вікні ми бачимо результат уже оцеметрений. А тут з метаболів просто беремо Shift-D, копіюємо об'єкти, деталі. І Shift-D. Так. За оці кільця. Ой, це не те кільце. Да, не додумано тут трохи, що от кільця ось вони ховаються. В принципі, можна вмикнути режим прозорості, щоб вибирати кільця. Так. Ага. Я забув, що тут симетрія в мене включена, от, і в симетрії воно не відображається. Тобто, тепер мені треба відключити симетрію по X. По X, щоб оце не обрізалося. Да. Так, далі, топ. Ну, ще якісь можна попирчаті попиришки придумати. Так, ну, наприклад, оце. Shift-D. Переміщимо сюди. S. Зменшимо масштаб. Да. S, Z. S, Z. S по Y-ку. Ну, треба розуміти, що це просто куб, він негативний, він віднімається. Тобто, куди я його двигаю, він...
Enter, нормально. От він тут дублірується. Можна повишати тут resolution. Ну, можна для рендера повишати, тобто не 0.06. Ну, тоді буде часу 19 тисяч. Якщо я ще 0 додавлю, ну, давай, допустимо, не 0.6, а 0.3. От воно чітше. Так. І оце зовнішнє кільце вибираємо. Так, виключимо. Красне кільце і S. S типа ребра. Ось. S це як жорсткість ребер. Так, от зелене кільце це от S. Типу розмір. А красне S. Ось жорсткість ребер, типу булянів. Так, S. От така херня мальота. І все. От такий простий метод. З допомогою всього, ну, всього одної геоноди. Ну, це вікно нодів можна закрити. Стоп. Де вона нуда моя загубилася? Не бачу. Ну, не важно. Instance release. Нуда називається instance release. Shift A, ось як нажать. Shift A, як нажать. In Ось релізе інстанс. От з допомогою однієї такої ноди можна робити отакий моделінг, симетричний моделінг з допомогою метаболів. При тому повністю процедурний і редагуємий. Все.